чули вчора. Але хочемо почати нашу лекцію трохи не так, як вчора, а не традиційно. Ми вчора з Володимиром Анатолійовичем були в рідному селі, де Володимир Анатолійович народився. Це у Лошанівка Славутського району, зовсім поряд, біля Славути. Але у нас ще є вам сюрприз такий цікавий, тому що третій курс культурологів в цьому році їздили в експедицію по Славутському району. І вони там зібрали матеріал. Ми вчора були на виставці, переглядали виставку, те, що ми привезли з етнографії. А сьогодні хочемо вам показати декілька фрагментів фольклорних досліджень, те, що дослідили якраз студенти третього курсу культурології. Дівчата. Це якраз обряд кобзинки, який характерний не тільки для Славутського, але й для Острозького району, тому що те, що буде звучати в пісні «Дідова гора», вона знаходиться на межі Острозького і Славутського району, тобто це однозначно характерно на нашому регіону Кобзинки. Прошу. Там за дідовою горою росте жито злободою, ой, раю, раю, канарею, росте жито злободою. Там дівчина жито жала, праві руці серп держала, ой, раю, раю, канарею, праві руці серп держала. Праві руці серп держала, а лівою підбирала, ой, раю, раю, канарею, а лівою підбирала, а лівою підбирала, поза себе жменьки клала, ой, раю, раю, канарею, поза себе жменьки клала. О, за себе жменьки клала, повернулась, позбирала. Ой, раю, раю, канарею, повернулась, позбирала. Повернулась, позбирала, та й снопочки пов'язала. Ой, раю, раю, канарею, та й снопочки пов'язала. Та й снопочки пов'язала, та й півкопи поскладала. Ой, раю, раю, канарею, та й півкопи поскладала. Там за дідовою горою росте жито злободою. Ой, раю, раю, канарею, росте жито злободою. Обжитки, господаре, обжитки, хочуть наші серпики і горілки. Не так наші серпики, як женці, що вижали житечко на нивці. Це такий фрагмент того, що ми дослідили. А це в них ще буде звіт по практиці, от Жанна Олександрівна Пожитко. Вона керувала в цьому році етнографічною експедицією. Проїжджали ми через ваше село, ми не зупинялися, правда, в Лошанівці, але зібрали матеріалу багато. Як ваше враження? Добре, гарне. Слава Богу. Ну що, тепер будемо говорити? Будемо. Сьогодні, мабуть, ви розкажете нам про імпресіоністів, так? Про що? Імпресіоністів. Крушинський? Імпресіоністи. Крушинський ми розказуємо сьогодні. Добре, я думаю зараз. Раз. Напевно, половина з вас любить малювати. Знаєте, я вам скажу, ви в дитинстві всі малювали, але не зберегли в собі той процес малювання, а треба було. Не треба думати, що ми будемо Леонардами да Вінчами, там Рембрандтами. Малювати треба. Особливо треба пам'ятати, що перед тобою, передати враження предмету.
Я вам так скажу, я працюю в Академії мистецтв у Львові на кафедрі іконопису. Працював на кафедрі живопису, але зараз перевели мене, не зараз, а вже років 10, на іконопис. Наші хлопці малюють храми. От уявіть собі, дівчата і хлопці, як сьогодні розмалювати храм? Ну, ясно, традиції є. Можна малювати храм. Знаєш, де розмістити яку сцену, але який образ святому дати? На що взоруватися? На що дивитися і скопіювати? Адже в історії людства ще за часів Візантії було іконоборство. І такого іконоборства, як за радянської влади, історія іконоборства не знає. Були знищені церкви, а ікон понищено. А що таке ікона? Ви знаєте, мої молоді колеги, ікона – це великий документ, по якому можна читати настрій часу, їхні бажання, їхні трагедії, їхні досягнення. Ікону сприймати просто як предмет, до якого молися, можна, так. Але ікона – це вище, чим архівний документ. А ви скажете, як? Так. Якось я був на конференції у Свиднику, це ж в Словаччині, Свидник. Там була конференція, було багато людей. Ясно, у Словаччині є і українці, у Румунії є, північ Румунії – українці, в Чехії, Болгарії. Коли ми приїхали по Чехії, по Польщі, по Словаччині, ми бачили там церкви. Ви коли-небудь думаєте над іконостасом в церкві? Ну, бачите, ікони та й все. Якщо в іконостасі, іконостас побудований так, що царські двері, діяконські двері, одні, другі. От, ікона одна і друга. В іконостасі, з якого боку будуть малювати Богородицю, а з якого Христа? Богородиця зліва. Ви над цим не думали. А то треба якось. Царські двері. Тут буде одна ікона, тут буде одна, друга, третя, четверта. Ці чотири ікони – це будуть зображення євангелістів. А тут сцена Богородиця і Архангел Михаїл – Благовіщення. А тут буде кілька ікон. Чотири. Намісний ряд. Намісний ряд на місці ікони. Буде ікона Богородиці і Христа. То з якого боку? Тут буде хто? Христос чи Богородиця? Христос. А? Христос. Хай буде Христос. А тут буде Богородиця. Цікаво. Христос буде благословляти і тримати книжку. Як він буде тримати книжку? Як буде розташовані пальці?
Там у вас є книжка. Дайте мені яку-небудь книжку. Ну, що-небудь зошита, книжку, Господи Боже мій. Ви тримаєте книжку так. Дуже добре. Ви тримаєте книжку, а як же інакше її тримати? Дуже добре, що так буде триматися книжка. Але Христос буде тримати книжку десь так, палець цей окремо, ці три пальці окремо. Що значить оці на руці три пальці, цей вказівний і цей палець? Це символіка. Наші іконописці забули і тримають так, ну що тримаємо? Ну так, я тримаю всього. То не дуже добре. Якщо я так тримаю руку, то це буде земна природа Христа, небесна природа Христа, три і трійця. Коли я так тримаю, це вже нічого не значить. Коли на іконі Богородиця тримає дитя, вони обоє так знаходяться, і Богородиця рукою от звертається до дитини. Дитина одною рукою благословляє. Ще не сіло, не впало, але вже воно вміє благословляти. Богородиця до нього звертається з рукою. Наші іконописці думають, ну чого буде одна пуста рука? Щось хай тримає. Ми ділові люди, дадуть їй квітку. Ну, певно, не книжку, бо жінкам з квіткою має більше справи. Квітку, ще там. Неправда. Це вже великий смисл. Богородиця тримає на руках майбутнього владаря світу, і до нього з проханням звертається лівою рукою, бо на правій він сидить. Ця вже тема називається «деїсіс». Це грецьке слово, моління, «деїсіс». Не «деїсус», як часом говорять, «деїсіс», моління. Вона вже просить за людство свого сина. А в якому кольорі має бути зображена Богородиця? Може бути в білому. Білий колір – це символ чистоти, невинності. Але вона найбільше мафорій покриття її. Що таке мафорій? Хустка. Велика східна хустка, вона накрита хусткою, мафорією. Мафорій в неї червоний. Червоний колір має багато значень. Колір страждання, колір любові, колір пекучого серця. Ну, вона може бути покрита фіолетовим кольором. Ні, між фіолетовим і червоним є ще пурпур. Пурпур – царський колір, царський. Але пурпур – це колір владичиці, владичиці небес. Фіолетовий колір. Рідко де малюють Богородицю в фіолетовому кольорі. Фіолетовий колір – колір терпіння. Терпіння, коли Богородиця, зміцнивши свої почуття, терпить. Вона відчуває майбутні муки сина. Малюють фіолетовому.
Ага. Червоний колір ми майже розібрали, фіолетовий. Є ще колір блакитний і синій. Інколи Богородицю малюють у блакитному кольорі. Блакитний колір. Колір надії. Надії. Синій колір також, колір надії. Це я вам читаю. Мої мілі діви, вам прийдеться з учнями мати справи. Ці речі ви ніде не знайдете. Вам прийдеться колись сказати, чому не записуєте? Чи я у повітря говорю? Я серджусь. Ви сьогодні мусите багато записувати. Символіка. Якщо до вас підійде хлопець і подарує вам букет червоних маків, нормальна дівчина заплаче. Чому вона плаче? Ви заплакала? Ні. Ви заплакали? Ні. Ніхто не заплакав, а мусили б ридати навзрид. Символ червоних маків. Цей хлопець ніколи з вами не одружиться. І не буде у вас любові з ним. Але хлопець приносить білі квіти з багатьма пелюстками. Ромен-цвіт. Чи ви не знаєте, що таке ромен-цвіт? Ні. А що ви знаєте? Якщо хлопець не приносить вам троянди, то значить він пошкодував грошей купити ці троянди. Ви тільки збираєте, коли дорогі троянди, значить добрий хлопець. А такі дешевенькі квіти, а скупий. Киньте! Квіти мають символіку. Треба знати розмову квітів. Треба знати розмову кольорів. Ви студенти і навчаєтесь. Отакі анахорети, як я приїхав сюди, я не знав, що ви цього не знаєте. Я думаю, що частина з вас щось знала, читала. Є така книжка «Українська ботаніка». Це не та, що в школі вивчають. А ботаніка, де вивчають символіку дерев і квітів на Україні. Ви коли-небудь її мали в руках? Підніміть руки, хто мав її в руках? Ліс рук. Ясно, що не мали. І на мене дивитесь, як домохозяйки в клубі. Щось там читав лектор, а слухала і те, і про своє думала. Ви студенти. Ви думаєте про те, що вам читається. А те, що я буду читати, ви ще не бачили тут. У вашій бібліотеці цього нема, а треба, щоб було. Пане Миколо, майте на увазі, що такі символічні речі мусять вони знати. Коли вони співають в пісні, як на селі дівчата співають. А жовта роза розлука, а біла роза надежда, а красна роза любов. Співаєте. Це ви добре знаєте. Я цього не беру до уваги. Але я вам говорю, розмова квітів. Коли вам приносять троянди? Троянда розкішна, квітка любові. Але коли вам приносять білу троянду, що мають на увазі? На зустріч, на знайомство. А коли рожеву троянду приносять? На бажання любові. Бажання, ще ж ніхто тієї любові не має. Коли червону гвоздику приносять, троянду гвоздику, то вже знають, що між вами є велике почуття.
цікава вещ. Всі ви знаєте українську міфологію і знаєте, хто такий Яровід. Хто знає, хто божество Яровід? Українське. Підніміть руку. Кажи. Бог сонця. Що? Це божество сонця. Хорс божество сонця. Нічого, добре, що й це сказала. Ваші лицарі усміхаються хитро, вони знають мудрість. Хлопці там несамовито себе поводять. От, прекрасно тримаються. А, Яровід. Ви знаєте ікону святий Юрій? Юрій на коні. Якщо на білому коні, якщо на чорному коні, гнідому, такому чорно-коричневий фільм, як вже добуде фарби, то є символіка всяка. Але святий Юрій списом пронизує змію, яка крутиться під копитами коня. Це слов'янська міфологія, але пізнішого часу, з релігійним змістом. А до релігії християнської, коли язицтво було, малювали Яровіта. А що таке Яро? Старе слов'янське слово. Означає весна. Ярослава, Ярослав, Яромір. Все слов'янські слова означають весна, весняний. Але богинею любові у слов'ян була Лада. Лада. Дати лад в хаті, дати лад із чоловіком, дати лад, Лада. Ще до сих пір, дівчата, в Чорногорії, у бувшій Югославії, приносять дари Ладі, пам'ятають. Два предмети. Які? Які предмети приносять Ладі? Ви ж слов'янки. Ви дивовижно поетичний рід. Два предмети. Хто підніме руку? Які предмети приносять? А? Ах, мої невіглас. Ви навіть в селі не жили. Ви всі міщухи? А в селі до сих пір пам'ятають традиції. Дівчата, що вічно зелене на кладовищі росте? Барвінок. Барвінок. Вічно зелений. Коли дівчата йдуть до лати, вони приносять два дари. Барвінок і яблуко. Яблуко – символ здоров'я, а барвінок – вічного життя. А як то прекрасно! Я повертаюся до Яровіта. Чого він змію пронизує списом? Старих слов'ян була легенда, що зима у виді змії в норі сидить і гризе камінь, яким прикрите отвір печери змії. Гризе до тих пір, поки прогризе отвір випусти із тієї печери. Як тільки випускає з печери, починає сніг іти, холод, замерзає все. І тоді з'являється вітязь. І своїм списом, скачучи на коні, заганяє зиму змію в печеру. Заганяє в печеру і закриває печеру великим каменем. І Лада тоді йде по землі, там, де вона ступає, виростає трава,
пробуджуються квіти, вона ласкаво, лада дивиться на Яровіта, але він стидливо опускає очі. Давнішній парубок не має просто глянути очима на дівчину. Це непристойно було. А ви зараз не тільки дивитесь непристойно, і обнімаєте її, і грубите дівчині. Господи, як змінилися часи. Дівчата, ви любите непристойних хлопців? А одна дівчина мені каже, а що то за хлопець млямля, який не може обняти, нічого сказати? Я такого не люблю. Мусить мене мучити. Мучить? Добре. Але лада йде по землі, розцвітає земля, але лада йде до своєї сестри, богині річки. Богині річки, як та богиня називається? Дана. Як? Дана. Так, Дана. Дана. Вона просить в неї покупатись. А Перун сидить на місяці, на горі, і дивиться, як прекрасна лада купається в річці. І сипле на неї зори. Чому вночі, коли ви купаєтесь, люпаєтесь, вода виблискує зорями? Лада купається, і Перун на вас дивиться з небес. Ви знаєте, ці легенди сьогодні здаються невинними і наївними. Неправда. Надзвичайно поетичні. В цьому є і така сила природи. І любов до всього. До води, до дерев, до квітів, до землі. Земля є святою. Вона годує людей. І все, що росте на землі, прекрасне. Чому я це говорю вам? Виховувати у вас і у майбутніх ваших вихованців любов до землі – це велика благородна справа. Те, що я вам сьогодні скажу, мало то, що означає. Треба начитатись більше. Зараз випущена велика книжка «Міфи стародавньої України». Попробуйте її дістати в бібліотеці. Певно, в вашій бібліотеці вона є. І не тільки почитайте, запам'ятайте. Отже, сестра її зветься Дуна. Дуна. А звідси всі слов'янські річки великі починаються з літери Д. Дніпро, Дон, Донець, Дунай. Не дивно? Не дивно? Ти ви ніколи над цим не задумувались? А, Дуна. Я не даремно це кажу для вас. Я би дуже хотів, щоб поряд із європейською наукою і нашою древньою українською наукою у вас пробудився інтерес до давніх переказів і легенд слов'янських народів. Ви ж вивчаєте міфи і легенди Греції і знаєте про Зевса, про Афродіту, про Діану. Та наказати дуже багато можна. Що розповідають стародавні грецькі міфи про своїх героїв і богів? Така є книжка. Почитайте цю книжку і співставте свої боги і грецькі. Наскільки чисті і благородніші, поетичніші наші легенди перед грецькими. Наші богині ніколи не будуть займатися непристойними справами, як та сама Афродіта або інша богиня грецька.
і проникнетесь тим отим душевним почуттям, світлим і прекрасним, до тих наших древніх переказів. Знаєте, дівчата і хлопці, я б оце не говорив би вам і не морочив би ваші голови, якби це все не торкалося нас, нашої історії. Відкидати оці речі не можна. Часом нам кажуть, а що у вас є на Україні? Що там таке особливе? Ні. На нашій Україні багато прекрасного. Багато міст, історія їх. Один остріг чого вартий. Я який день, вже третій чи п'ятий у вас, і не можу налюбуватись будинками академії, кортами вашими, надзвичайно влаштованим життям студентським тут. Ви знаєте, я захоплено заздрю вам, що можете тут вчитись. Таких умов на Україні більше нема. Скільки я об'їздив міст, а я майже всю Україну об'їздив. А в пошуках ікон я об'їздив від Харкова до Свидника в Словаччині. І коли по цій дорозі заходив у храми, дивився, яка наша традиційна архітектура храмів, Боже мій, які ж то красиві архітектурні споруди церков. Як то все облаштовано. Но наші українці в Канаді з тим не хочуть годитись. Там архітектори вже під впливом готичної архітектури Західної Європи будують архаїзовані готичні споруди храмів. Я не знаю. В такому храмі, напевно, не помолився б. У нашому дерев'яному храмі з трьома верхами це було б дуже гарно, затишно. В тій церкві все сприяє, щоб ти подумав, помолився і прекрасно. Тепер приїхали в Словаччину і подивилися. Нижній ряд, тут ікона, тут ікона. Тут, тут. Це місце називається Пределла. Вона і по-італійськи, так і по-українськи. Пределла. В цій Пределлі, в іконостасах, не буде цих святих, що тут. Оцей ряд, що буде над намісним, називається праздничним рядом. Праздники. Тут 12 праздників. Ряд над праздничним тут буде Дейсіс, сцена Дейсісу, тут буде тайна вечеря, і ці будуть празнички. Дейсіс. То цей ряд, який буде? Апостольський ряд. І над ним буде ряд. Як? Пророці. Який? Пророки. Ні, не пророчі. Празнички будуть тут, а там зображення, сцен, від миття ніг до зняття з Христа. То як той ряд буде називатися? Не чую. Страсті Ісуса Христа. Я? Страсті Ісус, страсний ряд. Страсний ряд, страсті, так. А над ним буде пророчий, отут будуть вже пророки. А пророчий ряд буде займати от, розп'яття і двоє жіночий і чоловіча постать. Йоганн Богослов і Богородиця. То буде завершення іконостасу.
От, часом буває три жінки і Іоанн завершить. Буває іконостас дуже високий, бо два ряди праздників, два ряди страстей, отакі от речі. Але Предела буде мати зображення Антонія і Феодосія. Хто це такі? Печерські монахи. Антоній і Феодосій, Борис і Гліб. Хто то такі? Не чую. Перші мученики, Борис і Гліб, перші мученики. Не почув. Перші мученики, кажуть. Перші мученики Київської Русі. Слов'янські мученики. Ну, перш за все, то сини князя Володимира. От. Вони будуть зображені в цих місцях. Де б ви не були, де є українці, вони будуть пам'ятати Київську Русь і велику державу Київську, і будуть в іконостасах тримати тих святих. Ви знаєте, це як архів. Я пам'ятаю, як я був на конференції у Свиднику в Словаччині. Там говорили всякі, українці так, один додумався із Польщі, такий директор музею Чайковський, що так тих українців наче зворка насипали із неба. І вони розселилися по тих місцях. Ну і прекрасна теорія. І всі сиділи і мовчали. Але з кухні неслося подих вінегрету, готовили пригощення. І всі вже чекали випити і наїстись. Але пан Мушинка, професор, завтра ви його побачите, дає мені слово, і я питаю, люди, а нащо в ваших іконостасах в Словаччині київські святі Борис і Гліб, Антоній і Феодосій? А такі кажуть, а нащо? А чого? Дівчата і хлопці, де б ви не були по селах, придивіться в іконостас, як розставлені внизу ікони. Що пам'ятають люди? Що вони шанують? Це не тільки богословські якісь там переконання. Це історія. Мені сьогодні приємно було слухати дівчат, бо наші студенти їздять по Львівщині, збирають матеріали. От. У нас є у Львові музей етнографічний, костюми, реманенти господарські, все там зібрано. Воно поступово зникає, а нам треба зібрати. Чим жили наші предки? От. Я дуже радий, що і ваші їздять по Славутчині. То вже пізно трохи, але добре, що хоч зараз їздять. Збирайте вишивки. Яка техніка вишивання? От, низинкою чи хрестиком, чи як би там не було, але це треба знати. Це ваша історія. Ви цим будете гордитись. Байдужого нічого на світі немає. Дівчатах і хлопці, киньте дитячу забавку. Байдуже. Все треба вивчати. Все треба придивитись. Це ваше життя. І тепер я повідомлю. Раз фіолетовий колір терпіння, голубий колір надії, а ви мене не питали, а що ж таке зелений колір? Як ви думаєте, що зелений символізує? А я думала, то що прийшло в голову? Вічність. Відродження спокійня. Ну, вічність. Ви щось там? Там. Вічність. Вічність? Зелений колір означає не вічність, а вірність. Вірність.
коли хлопець одружувався з дівчиною, їм у персні вправляли смарагд, такий напівдорогоцінний камінь зеленого кольору. Смарагд. Цікава річ, коли ви оглядаєте часослов герцога Берійського, ілюстрований братами Лімбургами, а вони жили у нинішній Бельгії, там на одній мініатюрі намальовано всі дівчата в зелених сукнях, на конях, і їдуть до лісу, їх супроводжає стільки ж хлопців. Колись було в середні віки поняття. На травневі свята, коли пробуджується земля, трава, квіти, в першу неділю травня хлопці дарують дівчатам зелені сукні і їдуть у ліс на прогулянку, бо в червні вони будуть братися. І дівчина знає, що цей хлопець – її хлопець, і він їй дав знак вірності, і вона його одягла. Вона вірна йому. Сьогодні хлопці вам дарують зелений колір. Ви мовчите, дарують. Ні. Маєте хлопців, там є якісь ваші ізувіри? Хлопці, даруєте щось зелене дівчатам весною? Я вже не кажу сукню, Господи, бо то витрата велика. От. Але зелений колір – колір вірності. А тепер ще. Якщо білий колір – чистоти і невинності, а чорний колір – зневіри і смерті, то ще є один колір – жовтий. А ви не питали мене, що жовтий колір? Роздука. Що? Роздука. Зрада. Зради? Зради? Колір найгидкіших людських почуттів. Хай буде колір зради, колір облуди, колір гріховності. Цікава річ. В старих іконах чортів малювали чорними. Чорний, так. Інколи чортів малювали темно-жовтими, такими охристими. І всі кажуть, дивись, чорт охристий, то щось добре. То щось найстрашніше. В середньовіччі поважна дама ніколи не носила жовтого кольору. Жовтий колір сонця. Як от сьогодні, здавалося, жовтий колір сонця. Ні. Колір зради, підлості, нікчемності, от, побутового розбещення. Жовтий колір – цікава віщ. Старі фрески раннього відродження, 15 століття, малюють сцену, поцілунок Юди. Христос з апостолами виходить, підходить Юда і цілує Христа. Христос у двох кольорах. Найбільше його малювали в яких кольорах? Христа. Не чую. Червоний і синій. Червоний, хай буде синій. А Юду малюють у жовтому. Хто не знає, каже, дивись, сонячний колір. Ні. Колір підлості, зради. І нарешті, коли ми знаємо цю символіку, бо за радянської влади символіка трошки була інакша, спростована над цим всім,
оцю символіку, що я вам про, зараз проговорив, керуються від Візантії до нашого часу церковному мистецтву в Європі. Всюди ви її знайдете. У нас вона не поширена, бо ми ще до сих пір тримаємося радянських традицій. Але буде в книжках зазначено це. Який ще колір дівчата остався? Оранжевий. Ну, оранжевий і жовтий однаково. Сірий. Коричневий. Коричневий колір був найнеприємнішим кольором колись. Колір старості, в'ялості, от, хвороби. Навіть чортів не малювали коричневими. Ще ви сірий колір не сказав. Сірий то середній між білим і чорним. Сірий колір був символом жебрацтва. Жебрацтва. Ви знаєте, навіть з цими елементарними знаннями ви можете йти в церкву. Я не знаю, як у вас у Застрозі церква оформлена. А ви підіть у музей в Острозі до ікон. Подивіться на ікони, хто як там одягнений. І будете знати. Якщо помилився художник в кольорах, знайте пізнішого часу ікона. Якщо дотримався традиції старого часу ікона. Навіть так. Вам надокучило це слухати? Ні. Ще ні? Добре. Я вертаюсь до Яровіта. Всі ознаки Яровіта, весняного вітязя, перейшли на святого Юрія. На святого Юрія прекрасно умонтувалися в цьому новому образі святого Юрія. Отже, я вам показую руку. Ця ліва рука показує вам небесну природу Христа, земну природу Христа і трійцю. Це обов'язково, це обов'язково. Ніхто так не тримає, отак не тримає. То вже наші прагматичні такі життєві традиції. Стара візантійська символіка інакше на це дивиться. Голова просто дивиться, голова скривлена направо, наліво, теж символічні ознаки. А як інакше було багато повідомити? От. Ви ж дивитесь за одна за другою, або за хлопцями, або старшими людьми, як людина сідає, як людина схиляється на стіл, як людина бере ложку в руки, їсть, сьорбає, ах, некультурно, або хапе, ой, Боже, без щастя. Ви знаєте, то цілий ряд старі слов'яни так не робили. Як багато до нас звичок прийшло, неприємних, позбутися їх треба. Ви зараз мусите позбутися всього. Дівчата стараються поводити себе як хлопці. І якщо вона так поводиться, зухвало, то все, Боже, яка вона рада. Вона недоступна, але вона огидна.
у неї пропадає дівочість, у неї пропадає поезія жінки. А як же от? Ага, а вона хоче бути хороброю. Хіба в цьому хоробрість? Подивіться, як хлопець веде себе коло дівчини. Я не кажу там, як він зведе. Часом дівчата хотять, щоб хлопець був зухвалий. То в ньому є мужність. Не мужність, а розв'язність. Мужність і розв'язність – різні речі. Розв'язний хлопець, я будучи дівчиною, я б його на кілометр до себе не припустив би. Іди повчись. І ще одна річ. Як ви розмовляєте, як вітаєтесь, як приходите і так. Добрий день! З таким відповісти на добрий день немає бажання. Добрий день і схилити голову. Старі слов'яни це робили. У нас рідко хто це робить. Добрий день. От ми йшли по коридору. Добрий день! Добрий день! Бог! Де як такому хлопцеві і дівчині відповісти? Теж добрий день! Іти далі. Ви самі бачите, як це огидно. Знаєте, у наших старих слов'янах було щось таке, що загубилось. Якби хоч частково до того повернутись. Ви знаєте, воно було б потрібніше. Правда, наші студенти Львівської академії, це не ваші студенти. Ваш хоч добрий день скаже, а наші нічого не скажуть, одвернеться. Не вітають. Вони плачуть тільки тоді, коли вони здають екзамени семестрові. Я не хвалюсь, але я читаю теорію кольору, веду живопис, читаю аналіз твору живописного, скульптурного, архітектурного. І коли мені хлопці і дівчата йдуть здавати екзамен, треба знати предмет. Не всі хочуть вчитись. Тримаються в академії, а дадуть диплом, десь там знайде роботу. Раз прийшов тратити 5 років свого життя на заняттях в академії, то вже вчись. У нас стипендія тепер 740 гривень. І у вас така? 740 гривень. А у мене зарплата 800 гривень. То на що тоді захищати дисертацію? Та будь собі, отаким посіпакою, як студент, тобі дадуть 740 гривень. Їж, пий, припіваючи співай. Но коли до мене приходить хлопець і дівчина, і я його по предмету питаю, я йому вам зразу скажу, коли потік студентів йде 100 чоловік, з цієї орави 100 чоловік здасть перший раз один. А я всіх перепитаю. Так знають. На другий раз 2-3 здасть. Скільки вони здають екзамени? День? Місяць. А то деяких перевожу на осінь. Вже стипендії нема. Оце зараз мені здавали дизайнери. 60 чоловік. Сидять в аудиторії так, як ви. На задньому ряду сидить хлопець. Рудий-рудий, аж цвіте, коло нього нікого немає. А я кажу, як тебе звати? Василь, звідки ти? З Чернігівщини. Я потім перепитаю. Він оре, скородить, має коня, батько хворий, жне, молотить, має ціпа. Зберігає солому, все робить вдома. Кажу, Василь, тобі ціни нема. Та де там? А кажу, а чого коло тебе дівчат немає, не сидить ніхто коло тебе?
Я не знаю. Я приходжу в аудиторію. Кажу, дівчата, є давна традиція в народі. Руда людина найвірніша в сім'ї. Ніколи не зрадить жінці. Дуже любить дітей. І працьовита до неможливості. Приходжу на другий раз, Василь обсипаний дівчатами. Кажу, Василь, що таке? Та я з нею обсідаю тут і сидять, і дивляться на мене. Кажу, слава Богу. Здають мені теорію кольору. Здає 60 чоловік. І 60 чоловік один Василь прекрасно знав предмет, я йому поставив 12 балів. Найвища оцінка в нас. 12. Ніхто більше не отримав. Отакий рудий хлопець. У вас є руді хлопці? Дівчата є. Я бачу одне волосся руда. То не пофарбоване, то природне. Ви найкраща дівчина, майбутня дружина, вірніша, любить дітей в сім'ї, чудова. Хлопці, пам'ятайте. А знаєте, після цього я переходжу до другого предмету трошки, щось інакше, але пов'язано з цим всім. Знаєте, коли мистецтво розвивається, а скільки людина живе на світі, вона завжди хотіла передати щось. Навіть стародавні наші люди, які малювали нас в пещерах, на камінні, малювали, ви скажете, а як вони знали фарби? Не знали, але бачили кінь гнідий, кінь чорний, там тварина така, така-то, така-то. Людей всі малювали силуетом. Але які ж ці фарби, що до сих пір збереглися? Розмішували фарби на тваринячій крові. Оцей альбумін крові дуже тривалий, зберігається століттями. Так. Але малюють картини олійними фарбами, темпера, акварель, пастель. Чим ви малюєте? Акварель – найпростіша фарба. Вона продається такими гудзичками, пензлики є. Розводите водою і розфарбовуєте. От. «Розкрась сам» є такі альбоми, називаються. Олійні фарби. Очевидно, твориться складніше, бо олійну фарбу треба розмішувати фарбу якусь, то приготовити ще ту фарбу. От, не водою, а льняною олією, перевареною на вогні. Але в той глек, де вариться олія, треба вкинути кусок свинцю. Тоді зварите нормально. І треба, як зварилася ця олія, вкинути з хліба м'якішку, вирвіть так, киньте в цю олію. Вона збере всі непотребні якісь нечистоти в цій олії, очистить її. Викинули отой хліб із олії і поставте олію на вікно, де сонце світить, щоб вона стояла ціле літо. На осінь ця олія посвітліє, буде блідо-жовтувата. О, такою треба малювати олію. Але для того, щоб малювати олійними фарбами, треба приготувати основу. Основою може бути дерево, так як оці ваші речі. Дерево. Ну, в останній час картон, папір і полотно.
Але для олії треба загрунтувати основу, поставити ґрунт, щоб фарба олійна не всмоктувалася в основу, а тримала фарби наверху, на цій основі, щоб вона не змінилася. Бо коли олійна фарба втратить всередині той зв'язок і ту олію, вона осипеться. Отже, олійна фарба – це дуже тривала фарба. Олійну фарбу на основу, а основу треба погрунтувати, а ґрунтують основу кліями. Клії є карук. Що таке карук? Ви слово карук чули? Клей, карук. Тваринячий клей, виварений із тваринячих кісток і суглобів. І є клей карлук. Це риб'ячий клей. На жаль, його немає ніде. Карлук добувають із плавального пухира, таких риб, як білуга, осетр. Де ви знайдете тепер осетру? В Дніпрі нема жодного. Колись була Волга переповнена осетром. І Дніпро, нема нічого. Виловили, з'їли. Нема риб. Карлук. Той карлук висихають на сонці. Дрібно кришуть потім, варять на вогні в воді. Отак лейкова маса потрібна для ґрунтування основи. Я не можу вам казати точніше, бо то ціла теорія. Ви все одно не малюєте олійними фарбами. Ну, от. Найкраще вам малювати акварелью і пастелью. А що таке пастель? Крейда. Спресована крейда із пігментом, кольором, пігментом. Ним рисують, пошерохувати йому папери, або й не шерохувати. По ватманській бумазі, александрійській бумазі. О, папір такий твердуватий і гарний, білий. Можна і на кольоровій основі малювати, кольоровий папір, зелений, синій, білий, чорний, все можна використати. Дівчата і хлопці, попробуйте малювати, попробуйте малювати. Це не просто забавка, це буде нервовий зрив. Вас пробудеться нове дихання. Вам захочеться залишити слід того, що ви бачите на папері або на якійсь іншій основі. Прекрасно. А тепер там... Микола, скільки мені залишилось? Що? Вже скоро буде перерва. 7 хвилин. А після перерви що? Друга пара. Ага. То я на другій парі буду говорити про те, що я мав сказати те. Хлопці і дівчата, після академії, що ви будете робити після академії? Працювати. Де? На роботі. Яка робота? Хороша. Що? Надіємося, що краще. Хороша робота. Хороша робота буде? Але у більшості ви будете виконувати якусь роботу, невідому вам, чи відому? Відомо. Ви не будете викладати в школі? Ні. Ні. Але хтось з вас буде в школі викладати? Вам треба викладати дітям і навчання малювання, техніки, матеріали. От.
Що можу вам до цього всього сказати? Зараз дуже багато інформаційної літератури. Перш за все, яка є література інформаційна, мусите її купувати і тримати. Це ваші довідники. Хто його знає після академії, де ви очутитесь, що це буде за село, місто, які будуть культурні традиції, як вам прийдеться жити. Все треба знати, все треба знати. А найбільше знати твори мистецькі. Отут біда. В Острозі є музей, художній музей, історичний. Треба його бачити, розуміти твори. Я сьогодні вам про ікону натякнув, але і твори живописні, портрети, історичні сцени, краєвиди. Це все дуже добре. Треба використати місто і музеї в своєму житті. Не один раз відвідати музей, а кілька разів запам'ятати. У нас у Львові є 7 чи 12 музеїв. Особливо прекрасна картинна галерея, де є твори європейського мистецтва із 14 століття по 20. Незвичайно багато прекрасних картин, шедеврів. Зараз в Москві велика виставка із Росії і України. Зі Львова на ту виставку попало 7 картин. Скоро ця виставка переїде до Києва. Було б непогано наняти автобус і вас завезти до Києва на цю виставку. От. Музеї треба знати, використати культуру міста, в якому ви навчаєтесь. І так, моя наступна тема – революція в мистецтві. Це вже на наступній парі. Давайте, може, відпустимо. Революція в мистецтві. Імпресіонізм. Хто знає, що означає імпресіонізм? Враження. Що? Враження. Враження? Дуже добре. Імпресіонізм. Про цю революцію в мистецтві і пленерний живопис, імпресіонізм, я буду говорити на другій парі.